В Ужгороді цієї неділі, 8 травня, проведуть акцію «Фото патріота». Благодійний проєкт існує з 2014 року, від початку російської агресії на сході України. Акція стала традиційною, проводилася щороку 23 та 24 серпня – на День прапора та День незалежності України. Але нові реалії змушують відступити від традиції і провести благодійні фотосесії, не чекаючи серпня, розповідають організатори. Фотографуватимуть із 11 до 20.00. Отримати патріотичну світлину запрошують усіх бажаючих. На площі Театральній збираються кращі фотографи, буде традиційна наша фотозона з українським прапором. Робимо фотопатріота, фотографуємо людей гарних на гарному тлі, на тлі українського прапору. За довільні благодійні внески. Хто скільки дає, стільки дає. Ми збираємо гроші для наших військових.